Розлучення друге після смерті по проживанню емоційному. Що тебе не влаштовувало в сімейному житті? Психологічне насилля. Українських чоловіків дуже слабенько з емоційним інтелектом. Коли чоловік пішов, його перша реакція була: раз ти така мудра, справляйся фінансово зі всім сама. Але це така трошки підленька позиція. Я була жертвочка, така зачухана. А от страху такому, що ти будеш сама. Мотивує страх, що ти, вибачте, просраєш своє життя. Коли в тебе були після розлучення нові стосунки? Я коли його перший раз побачила, думка була: Боже, який красивий мужчина, як жаль, що це вже не може бути моє. Тебе роман з собою? В мене немає оцього запиту: о Боже, дай мені стосунки. Як ти сходила на невдалу сповідь? Запитав про секс. Я кажу: так, в мене був. По любові. І він сказав: це ж смертний гріх. Я не можу вас прийняти сповідь. Плакала. Цей секс може був кращою молитвою, ніж багато сексу в шлюбованих парах, які там ненавидять один одного. Вилилися купа історій. Коли священники питають про мастурбацію, в яких ти позах кохаєшся. Як це можна змінити переконання? Коли відбулися жахи в Бучі зі зґвалтуваннями, в мене на консультації була жінка, яка ніяк не могла схуднути. І в неї вирвалося, типу, що бути красивим – це небезпечно. Наталя, доброго дня. Привіт. Я зразу поясню нашим глядачам, чому я захотіла поговорити з тобою. В якийсь момент ти прийшла до висновку, що ти живеш не своє життя, що тебе не влаштовує сімейне життя, що ти нещаслива з чоловіком, що тобі не подобається робота і ти там також нещаслива, і що оточення тебе також не влаштовує. Розкажи, коли ти зробила ревізію власного життя, коли ти відчула, що так більше жити не хочеш? Я точно пригадую цей момент, коли я їду в маршрутці на роботу, і дуже часто мені в Фейсбуці потрапляють дописи: наважся здійснювати свою мрію, типу, нема нічого неможливого, коли щось хочеш. І я розумію, що я готова, а що я мрію і що я хочу, я не знаю. І пам'ятаю ще оцей стан пустого стакану. Я виснажена, це ранок, ніби мала виспатися. Я порожня, моє життя не насичене, якби життя проходить мимо. Один з кроків, який мене наблизив до радикальних рішень, це була поїздка в Грузію. Це 15-й рік, тільки закінчилася наш Євромайдан, почалася війна. Я собі теж задала питання, чого я найбільше хочу. Я хочу мандрувати. А мій чоловік, він трошки інший за цінностями. І кожен раз, коли я казала, давай кудись поїдемо, мене спина болить, давай кудись поїдемо, ну, мага, зараз гроші, типу, щось є важливіше. І я втомилася це все тягнути, тому що, думаю, я його теж гвалтую своїм баченням життя. Не хоч, не їдь. І я наважуюся йти проти там його волі, їду сама з донькою і моя подруга. І ми їдемо в Грузію. Я хочу зразу всім жінкам порадити, якщо у вас якась криза, і у вас занижена самооцінка, вам точно треба в Грузію, тому що там навіть таксіст, який тебе підвозить, він наче тобі зараз каже: виходь за мене. Я пригадую, коли я збиралася цю поїздку, от я стояла, мені 36 років, я дивлюсь на себе в дзеркало, я з таким хвостиком, таким такому балахонистому платі, некрасивому. Думаю, я вже бабця. І мені стало сумно, що жодна моя мрія не збулася. Типу, я мріяла про кохання, про якісь близькі стосунки, а воно не сталося. І, типу, я якби в цей момент змирилася. Ну, що все? Хоч поїжджу, і дитині світ покаже, реально, як бабуся. Я приїжджаю і раптом себе відчуваю жінкою. І їхали ми, звичайно, дуже бюджетно. Ми жили, є така система каучсерфінг, тобто ми жили не в готелі, а в людей випадкових, які готові прийняти безкоштовно. І от ми в Батумі жили в українки, це теж було дуже цікаво, яка там мала свій весільний салон. Ми коли їхали, ми продавали від її чоловіка з України, який він їй купив там і білизні подарунки. Ми думали, оце стосунки, так чоловік любить, що жінці там продає такі якби речі, які жінки самі собі купують. А потім ми жили в Тбілісі і ми жили в квартирі, де жили два азербайджанці. Тобто, нехай вас відпадуть ті стереотипи, це були молоді хлопці, які боролися за те, щоб в Азербайджані теж відбулись такі зміни, як і в нас в Україні, щоб ви розуміли, вони коли нас зустріли, то в них на рюкзаках були стрічки жовто-блакитні. Його друзі прийшли такі з бородами, дуже схожі на чеченців, і думаю, Боже, я безпечно попала чи ні? Але теж стереотипи. Так, знімає куртку, а в нього Шевченко на футболці. Уявляєте? Вони захоплювалися нашим Євромайданом, вони мріяли, я думаю, зараз мріють про те, що війна, щоб народ так повстав проти цієї диктатури, яка в них є. І оце ми спілкувалися, одним словом, я... Ти там не закохалася часом? Було щось схоже, що мене наблизило, що це вже точно треба мені завершувати стосунки, тому що
я кожен раз себе ловила на думці, боже, зараз мій чоловік би сказав, та як дитина в таких умовах буде жити? Або там ми вночі їхали в електричці, і доньці стало зле. Вона рве, там немає умивальника якогось, я мокрими салфетками виходжу з положення, і в мене оцей внутрішнім голосом звучить, як би зараз поводився він. Він би зараз нервувався, він би мене зараз критикував, а на моє здивування сидить з боку грузин і допоможіть, як то немає умивальника? Він починає мене відстоювати, що тут немає всіх умов для мами з дитиною. І думаю, боже, такі чоловіки існують, я вже відвикла від такого. І це був дуже класний перемикач в голові. От, і ну, це мене відродило, я повернулася іншою. А що тебе не влаштовувало в сімейному житті? Найбільше, от що все-таки стало причиною, що ти прийняла це рішення розлучитися? Я відчувала себе нелюбимою. От я би так сказала, я не хочу зараз гнати на свого чоловіка, бо ми зараз з ним в нормальних стосунках, і він хороший тато, він допомагає фінансово, ковідні часи. Він в тому плані надійний батько, надійний підстрахувальник на якісь моменти. Але жити разом це було дуже важко, тому що він був холодний. Я не могла бути навіть почути. Ми не могли говорити, тому що якщо він не хотів слухати, він просто розвертався і йшов. Теж в українських чоловіків штучки, типу там сидіти за столом на якихось застоллях і там. Ну що моя там вміє? І думаю, ні, я не хочу. Знецінення таке. Так, і це типу гумор. Я тоді якраз і почала вивчати медіацію, щоб себе зрозуміти, що зі мною не так, бо я дуже довший час думала, що це я недостатня господиня. Ну це типова помилка жінок. Ми весь час шукаємо причини в собі. Чи це так взагалі типова помилка людей? Тут є так і не так, тому що копати в себе через призму, що я не зробила, щоб він мене любив, це неправильно. Взагалі, оце самобичування, почуття вини або знецінення себе, або заниження власної вартості. Це деструктивні речі, які ведуть лише до того, що ти закопуєш себе і взагалі нічого вже не готовий змінити. Інший спосіб – це дослідити, бо все одно чоловік – наше дзеркало. Чому я вибрала такого чоловіка? Що я можу змінити в собі? Що я можу робити по-іншому, щоб до мене по-іншому ставилися, і якщо нічого не виходить, значить, я вже виросла з цих стосунків, не боятися йти. Що я пропрацювала собі і що я помічаю в багатьох жінках в Україні, це стан жертви. Навіть коли сиділа в салоні, там робила укладку сьогодні, я дивлюся кожен кліп. Там просто романтизується оце страждання, що дівчина там плаче, або навіть в піснях. Це як модель поведінки, які багато щитують. І, типу, починають звинувачувати, от чоловік поганий, я страждаю, але нічого з цим не роблять. І поки ви залишаєтеся в стані жертви, біля вас буде агресор. Як тільки ви скажете собі, так, я доросла, я вибираю для себе бути щасливою, я пробую поговорити з чоловіком, я пробую якось це налагодити, якщо не виходить, я не приймаю цю, просто не приймаю. Я не страждаю, я не жаліюсь на нього, я просто іду. Це є доросла позиція. Українські жінки часто або впадають в стан постійного вдосконалення чоловіків, це теж це вже про причини розлучень. В жінок, в силу того, що ми виховуємо дітей, у нас така от штука проєктується і на чоловіків. Пригадує, в громадський транспорт сідає жінка з чоловіком, і типу вона сіла з одного боку, а він з другого. І вона йому каже, там сонце, пересядь сюди. От оце бажання тобто постійно повчати. Виховувати. Там. Mm-hmm. Бути такою мамкою, коучем. А це їх дратує, і звичайно, вони починають тобто дратуватись на ту жінку. Так, і це породжує такі конфлікти. Або така інфантильність, яка живе на переконанні, чоловік має забезпечити, чи ти чоловік має про мене подбати, чоловік має зробити мене щасливою. Таке споживацьке. Так, це дві речі, які і в мене теж в якійсь мірі були, поки ми не пропрацюємо, ми не можемо нормально побудувати стосунки, бо ми тоді навішуємо свої очікування або своє ображання, або починаємо змінювати чоловіка, і це породжує роздратування. А з боку чоловіків, найчастіше, що я помічаю, українських чоловіків практично дуже слабенько з емоційним інтелектом. В силу того, що вони виховуються в рамках, бояться жіночих емоцій, бо не знають, як з ними дати справу. Себе в тих переживаннях теж вони не можуть проаналізувати. І в них, як в тих, маєш бути робот, маєш бути сильний, і вони можемо придумати. І коли цих розмов нема, то жінка вся в емоціях, і вона щось типу від нього чекає, чоловік закривається або агресує, бо він по-іншому не може, і тому все йде шкереберть. Ти сказала, що чоловік – це відображення тебе. Що ти маєш на увазі? Я про те, що коли я сама себе недостатньо поважаю, то мені це буде дзеркалити чоловік. Це дуже просто, бо я дозволяю йому так з собою поводитись. У мене був такий один момент.
Ми там посварилися з чоловіком, я прийшла на масаж і жаліюся своїй масажистці, який мій чоловік поганий. І кажу, уявляєш, я цілий день прибирала, в мене двоповерховий особняк. Це купа роботи, витирання пилюки, миття вікон, там, збирання різних речей, готування. Коли він вже мав пройти, перед ним зайшов мій брат, який живе поруч. І коли він зайшов, там, де він став, насипалось трошечки піску. І чоловік зайшов. Він не помітив всього, що я прибрала, він сказав, що тут за пісок. Я кажу, я впадаючи в ситуацію жертви, кажу, як так, ти не помітив все те, що я робила, все, що ти помітив, і можеш мені сказати за цей пісок? І жаліюсь їй. І вона каже, а я би сказала, то бери і прибери. Я думаю, дійсно, то причина, чому я так реагую. Не тільки, чому він так мені каже, але чого я так вибираю реагувати як жертва. Як ти вибрала його? Ми познайомились ще на ті часи, це 2005 рік, по інтернету. Через сайт знайомств, тоді ще не було ні тіндерів, нічого такого. І дуже довший час просто листувалися, і там вже мої подруги навіть казали, він, напевно, в тюрмі сидить, якщо він тобі досі не пропонує зустрітися. Але виявилося, що він жив в Голландії, він там працював, він там навчався. Чомусь він про це не повідомляв, і в нас так довго було спілкування. Коли він вже про це мені зізнався, що він приїде, то нас за цей час так швидко, ну, почуття розвинулися, що він, маючи там пропозицію офіційно працювати в Голландії, він покинув все, не бачачи мене ні разу. Настільки віртуальне спілкування було. І то не було ще зумів, це була переписка і так, от, і типу фотографії, все. Він купив мені там в Амстердамі є завод алмазів, купив перстень мені з алмазом на заручене. І вже з точним рішенням жити разом він повернувся до Львова. Тобто він навіть не поїхав до своєї родини, а ми побачились у Львові вперше. І з цього моменту ми почали разом жити на квартирі, яку я вже жила окремо. А що тебе все-таки найбільше не влаштовувало в ньому? Оце відчуття про нього, знаєте, кажуть, закохаєшся не в людину, а в свій стан біля цієї людини. Я біля нього почувалася пустим місцем. Це відображалось на моїй зовнішності. Я почала поправлятися. У мене, ну от, оскільки він дуже критичний і вимогливий щодо побуту, це перетворилося на такий жах, що коли він заходив, я вже прям очікувала, що зараз почнеться там. Ти нерівно поставила тапочки. Тут забагато курток треба якісь забрати. Це я їсти не буду. А що ти хочеш їсти? Я не знаю. Думай сама. Ну, це таке, як тобто я це тепер... виглядало як господар і прислуга, щось таке? Так, ну... Такий сервіс, жіночий сервіс виглядало, та і я розумію, що може я його в чомусь не влаштовувала, але як можна бути наповненою красивою реалізованою жінкою, яку постійно тюкають. Але це моя відповідальність, що я з цим мирилася. Але бачите, щоб це помітити і зрозуміти, треба навчатися. Я багато чого зрозуміла, тільки коли почала вивчати медіацію. А сотні жінок і так живуть в цій позиції жертви і просто не знають, що може бути по-іншому. Або дуже бояться, бо фінансово залежні і не можуть піти від нього. Або, як мені казали там подруги, кому ти після 40 треба? Типу, як ти будеш там розлучатися? Є оці страхи, що стереотип, що жінка сама не справиться. І це все заганяє в такий глухий кут, що ти витрачаєш ще купу років свого життя на те, щоб жити з чоловіком, для якого ти просто сервіс. Ну, який там більше своїй машині приділяє часу, ніж тобі. Момент, коли я розлучилась, для мене просто були спалені мости. Я готова була там, я не знаю, які-небудь проходити випробування, тільки вже не бути в тому стані, коли хтось мені постійно дає зауваження, занижує мою самооцінку, дає мені відчуття, що я нелюбима, некрасива, мене не хочуть, мене не чекають, мене не хочуть слухати. От з оцим я не могла змиритись, плюс в нас вже дуже різні були погляди на виховання дитини. І дитина від цього теж страждала. Тому що він поскладай, а я через усвідомлення. І це було останнім таким уже, останньою каплею, бо ми розлучились, ще жили в одному будинку. І це було, і він, ну, ніяк не хотів з'їжджати. І коли я вже побачила, що ця дитина бідна дивиться на нас двох і не знає, кого слухати, я зрозуміла все. Я тоді прийняла ще певні міри, щоб він все-таки виїхав. І ми нарешті і фізично теж дистанціювалися і почали свій новий етап життя. А пам'ятаєш той момент, коли ти все-таки прийняла рішення, що ти не хочеш з ним жити? Точно це зрозуміла в Грузії. В Грузії, коли я порівняла з... І ми вечором гуляли з азербайджанцем. То не було курортний роман, але це була така симпатія. Дитина спала, ми йшли там біля річки, вечір. І оце ставлення, і думаю, боже, як я заскучила за цим. Тут нічого особливого нема.
я зрозуміла, наскільки в деструктивних стосунках я живу. Що елементарна повага чоловіка для мене як подарунок з неба. Я на цьому контрасті зрозуміла все. Я повертаюся і я це зроблю. А як він сприйняв це, твоє бажання розлучитися? Погано, тому що йому його все влаштовувало, мене не влаштовувало. І він на той час маніпулятивно говорив, що ти руйнуєш сім'ю. Але сісти і сказати, а що для тебе сім'я, що я насправді руйную, і як ти готовий ще змінювати, у нас можливості не було. Ти от кажеш, що виховання дитини було таким одним з остаточних рішень, щоб ти прийняла це остаточне рішення. Це якраз дивно, тому що зазвичай жінки не йдуть через дітей, тому що думають, що як я буду сама з дитиною, або це буде травма для дитини. Дитина набагато щасливіша, коли обоє батьків порізно, але щасливі. Ніж коли разом, але вона живе в атмосфері напруги нещасливої мами і злого тата. І я завжди і до того говорила з нею дуже чесно. Ми розлучаємось, бо бачиш, ми з татом сваримося. Мені неприємно це, але і я, і тато в тебе залишаємось, і я, і тато тебе любимо. І я ніколи їй не казала, що тато поганий. Я казала, тато в тебе найкраще. Мені з ним погано порозумітися, тому ми роз'їжджаємось. І насправді, вона до сих пір каже, що в неї немає через це ніяких проблем, що вона це спокійно пережила. І навіть їй говорила, і запам'ятай, в твоєму житті ніколи не дозволяй чоловікові на тебе підвищувати голос або якось не поважати тебе. А от страху такому, що ти будеш сама, без чоловіка, і це якось так не прийнято, бо у нас теж в суспільстві є стереотип, що жінка без чоловіка ніби і не жінка. Є така штука, що ти відчуваєш себе як неповноцінна, типу, це відчувається, коли там всі з парами приходять, так. Ти сама. Але насправді я не дуже цим переймаюся. Мені настільки було погано там, що мені вже було все одно. В мене дороги назад не було. Тому, що би мене не лякало, це все одно було менший страх, ніж жити в тому, в чому я жила. А що справді так було все? Це все психологічне так? Насилля. І в мене така навіть була психосоматична штука від того, що от я хочу поговорити, а чоловік він мав таку реакцію. Я в тебе завжди поганий. Ой, а ти свята. І типу, і це була штука не говорити. І в мене в якийсь момент почало горло боліти від того, що от в мене є оця невисказаність. Ти хочеш сказати, від тебе просто йдуть, і ти хоч стукайся об стіну головою, тебе ніхто, твій чоловік тебе не хоче слухати. А вийти з цього, будучи в кожен день. В тій напрузі такого чоловіка, це ж треш, в мене пішов час на те, щоб окріпнути після цього всього. Тому, до речі, скільки часу? От ти розлучилася, і скільки от часу ти себе шукала, щоб стати на ноги? Я шукаю себе досі, це безконечний процес. Але отак... Бо розлучення, воно ж руйнує. В нас в медіації, ті, хто займається сімейною медіацією, вони кажуть, що розлучення друге після смерті по проживанню емоційному, тому що все, що ти мала, воно в один момент щезає, типу, наприклад, там будинок, усталене життя, друзі, які там розділяються на твоїх і чоловікових, якась фінансова стабільність, яка була, свята, хто куди їде, там кому дитину віддати, і всі ті інші моменти, воно реально за проживанням таке, як смерть. У мене на той момент спрацювала таке відкладене проживання емоцій, тому що коли чоловік пішов, його перша реакція була: раз ти така мудра, справляйся фінансово зі всім сама. А дитина ходила в приватну школу, і для мене це настільки важлива цінність освіта, що я не готова була її переводити в державну. І в мене на той момент був тонус заробляти, шукати дохід. Але це така трошки, скажімо, підленька позиція, так, помститися фінансово. Я не засуджую його, його теж можу зрозуміти, він мусив переїхати, він мусив подбати про своє житло, а я залишилася в будинку, в якому ми жили, і все в ньому типу було. Тому він вважав, що це нормально, ми ж не розділили майно. Тому... Але це був твій будинок? Так. Він же ж приїхав до тебе. Але він багато в нього справді вклав, бо ми робили ремонт, і ті гроші, які він заробив в Голландії, він в нього вклав, тому я його розумію, що його теж боліло. Якби ти брала в мене інтерв'ю після розлучення, я б говорила, який же це козел, аб'юзер і нарцис. Зараз немає цього всього. У мене з'явилось багато розуміння, чому він такий, а не засудження. У мене зникли очікування, що чоловік має бути такий, а відповідальність, що от я сама вибрала, бо я сама не могла виставити особисті кордони. Це моя відповідальність. Я йому вдячна за те, що є донечка, є спогади, і я це все відпустила. А чому ти в нього навчилася? Кожна людина нас чомусь вчить. Я навчилася об нього, що треба, що в мене були розмиті особисті кордони, виставляти особисті кордони і любити себе. Він мені транслював, ти сама себе не любиш. Я до тебе ставлюсь так, як ти дозволяєш до себе ставитися.
І оце в мене після того, як в нього була постійно ця зацикленість на побуті, ми як розлучилися, я спеціально не мила посуд зразу. Типу, я могла прибирати раз в два тижні, тому що я думаю, все, ніхто мені вже нічого не скаже. І типу, я живу так, як я хочу. До речі, якби ти лишилася в цих стосунках, то цілком можливо ця біль в горлі могла перетворитися в рак горла. Так, в мене чимось схоже на стосунки дідуся з бабусею. І дідусь був, хоч він її любив, але він був жорсткий, він був вимогливий. В нього мало бути перше, друге, третє наготоване. І він до неї міг жорстко говорити і бути холодним. І вона на старості захворіла Паркінсона і 15 років ще відстраждала від цієї хвороби. Це, ну, до гадалки не ходи, це точно наслідок того, що все життя вона жила в цій напрузі, що чоловік прийде, зараз відчитає, накричить. Я, ну, типу, цей страх, що він може вдарити чи ще щось. Хоча він її не бив, але цей страх завжди залишався. Проблема ще багатьох людей, що вони не вміють відпускати. Цим людям, які не вміють відпускати, яку ти даш їм пораду? Виберіть себе. Виберіть себе. Подивіться, наскільки все жахливо, як є. Тут дуже класно мотивує страх. Страх, що ти, вибачте, просраєш своє життя, що ти будеш до кінця життя терпіти чоловіка, який тебе має ні за що. І страх, що в тебе був шанс, і ти з ним не скористалась. Дуже класна вправа уявити собі останні дні свого життя. І що би ти, про що би ти пожалів, що би ти собі порадив? Інколи це так на тренінгах проводять, уявіть собі 80 років і запитайте пораду в себе 80 років. От можете теж так зробити. Запитайте себе 80 років, що ви собі 80-річна порадите там 40-річні чи навіть 50-річні. Я впевнена, що не скажу, слухай, ти справишся, в світі повно можливостей. Я впевнена, що ви можете знайти підтвердження цьому, що коли вам дуже сильно щось хочеться, вас не було за це заплановано гроші, ви знаходите ці гроші. Так само в мене, я теж був повний ноль, штиль. Я пішла на себе працювати. Я ж звикла до стабільної зарплати, тут її не було, що запрацюєш, то і маєш. А це ще таке, як робота тренерська, дуже залежна від багатьох речей. Але я знаходила, і ви зможете. Це не просто, не легко, але це такий кайф, коли ти сама стаєш дорослою і живеш так, як ти хочеш. Це так, як змінити нелюбиму роботу на любиму. А потім воно все проходить і все налагоджується. Працюючи з собою, змінюється світ навколо. Змінити можна себе, але це магічно змінює оточення, чоловіків, які приходять в життя, роботу, яку ти робиш, дохід, який приходить. Бо ти собі дозволяєш вийти з цього жертви і взяти відповідальність за своє життя. Коли в тебе були після розлучення через якийсь час нові стосунки? І як це було, якщо не секрет? В мене були зовсім інші стосунки, ніж були до того. Я зрозуміла, що я сама змінилася. Там були такі недовготривалі, а останні були дуже знакові для мене. Вони тривали рік. І цей чоловік був зовсім не схожий на інших. Він був дуже уважний. Все те, чого мені бракувало в моєму чоловіку, ну просто ми могли з ним піти, наприклад, в театр. І там перші зустрічі, коли достатньо було там цілу виставу в різний спосіб триматися за руки, і це було космос просто. Мені здавалося, невже таке може бути, і я вдячна за цей досвід, що я зрозуміла, що таке буває. Він, по-перше, мені своїм ставленням зовсім інакшим підсвітив ще дуже багато речей, в які я захотіла пропрацювати. І ще більше мені підсвітив, що рухатися в сторону любити і пізнавати себе, і показав мені, як може бути. Неймовірно класно, і війна тут теж загострювала дуже сильно емоції. Але воно завершилося. І... А чому? Тому що війна, і емоційно він не вивозив це все, і мені не все підходило. І стало дуже складно. Ти шкодуєш? Я сумую, бо я ще це відпускаю, але це теж про вдячність, що цей чоловік в мене був. Тому що, скажу один момент, я коли його перший раз побачила, він прийшов на мій тренінг, і моя перша думка була, боже, який красивий мужчина, як жаль, що це вже не може бути моє. Ну, типу, бо я розуміла, що там трошки, ну, так якби не моя вікова категорія, ладно, скажу, більше не буду продовжувати. І яке ж було моє здивування, що він таки підійшов і запропонував мене підвести. І тому воно так закрутилося, і тобто я не могла сподіватися, що я можу це відчути з таким чоловіком. Ну, і тому в мене тільки вдячність, бо він мене за цей рік перевернув і перепрограмував як жінку. У мене стан зараз такий, що в мене немає оцього запиту, о Боже, дай мені стосунки, я одна, немає. Я дійшла до такого рівня, коли я в насолоді така, як я є. Я ще більше... Тебе роман з собою? Так.
так, я нарешті прийшла до справжнього розуміння, що таке любити себе. Я думаю, Боже, я себе взагалі не знала. Наскільки я думаю, це багатьом жінкам відгукнеться. Ми з якогось шаблону починаємо свій досвід. Маєш вийти заміж, народити дитину, робота. І ми постійно в тому, щоб відповідати якимось стандартам. І це золотий вік 40, коли ти можеш зайняти собою. В мене багато там от робочого часу, але в мене вивільнений час від того, що я маю там борщі варити чи ще щось. І цей час я для пізнання себе. Ми жінки, ми дуже часто зациклюємося на своїй зовнішності. Mm-hmm. От ти. Зациклюєшся на своїй зовнішності? Я не зациклююся, але я цьому приділяю увагу, тому що це дуже важливо. Чому? По-перше, це теж частина переговорів. Тому що красива зовнішність тобі вже дає бали бонус на випередження. Та бонус, коли вона в тебе така є. По-друге, це для мене тіло і зовнішність. Це теж вона передає внутрішній стан. Угу. Третє, це вікове. Я хочу бути в енергії. І я хочу до останніх своїх днів сама собі давати раду з собою, а не залежати від когось. Тому не тільки про зовнішність. Я і вчусь більше і більше турбуватися про тіло. А зараз такі круті часи, коли є дуже багато інструментів такого біохакінгу. Наприклад, як в Кремній долині, коли це подовження молодості, коли використовують там такий винаход, як інтервальне голодування, або біопалети, коли ти вмонтовуєш своє тіло, і ти гормони, які не виробляються, вони можуть вироблятися в твоєму тілі. Одним словом, дуже багато класних, крутих речей, які можна використовувати різні. Ти використовуєш щось з того всього? Поки що я використовую інтервальне голодування і привчаю себе до щоденного спорту. Mm-hmm. І це має бути такий мудрий спорт, який поєднується зі стретчингом, тобто гнучкість обов'язково, йога для того, щоб концентрації вчитися, уваги. Бути в тілі, в собі, танці – це для задоволення і теж рух. Але я не кажу, що я це все роблю, я в цьому зараз вчуся. А от бажання подобатися для тебе важливим? Як жінка? Ну, якщо мова йде про коханого чоловіка, то так, мені… Ну, типу... не тільки про коханого, а просто от, щоб на тебе звертала увагу, як на жінку. Я не скажу, що для мене це не важливо, але не в тому розумінні, що я хочу відповідати якимось стандартам. А от, наприклад, оцінюючи чоловіків, угу, ти на що насамперед звертаєш увагу? Я звертаю увагу на руки, на ріст і на сідниці. Це ти так щиро відповіла. Але ти хочеш піти на побачення зараз? Не з будь-ким. От то вже теж такий час, коли є чіткі вимоги. Ну, я навіть ніколи, ну, я пробувала в Тіндер реєструватися, але для мене це дуже багато часу в нікуди. Я вже точно впевнена, що має бути моїм, то буде. Зараз у мене запиту на те, щоб будувати стосунки немає, тому що я ще відпускаю ті попередні. І мені треба попрацювати з собою. Що в твоєму розумінні романтика? Я колись читала, як вмів знаходити підхід Казанова до жінок. І прочитала таку дуже класну історію, як він закохався в оперну актрису, яка не вимовляла «Р», ну так як я. Я навіть не помітила. Так, ну в мене так, майже непомітно. Що роблять стандартно чоловіки? Вони їй там могли дарувати квіти, могли там їй якісь там подарунки різні. А він за 2 дні написав їй п'єсу, в якому не було жодного слова з буквою «Р». І оце романтика, коли ти вмієш щось придумати індивідуально саме для тієї жінки, що вона любить. А чого ти от зараз би чекала від стосунків? Мені хочеться близькості, щоб він був ресурсним. Але це не про те, що я хочу, щоб він мене утримував чи ще щось. Це просто для того, щоб, ну, коли ми кудись йдемо, в нього вистачало коштів заплатити там за нашу вечерю чи ще. Швидше щедрість, так? Не так, так, щоб він був забезпечений чи там багатий, але ну, щоб він був щедрий. Щедрий і почувався небагат... комфортно, що ми могли кудись там поїхати. Чи тобто вистачало. Фінансове теж має значення? Має, але це про характер чоловіка. Фінанси – це показник того, як чоловік ставиться до життя. Бо якщо він нарікає, що все погано, це теж чоловік в стані жертви. А чоловік самозарадний, він все одно вміє заробляти, так як і жінка, яка себе любить, вміє за собою доглядати. Це теж показник. І жінка, яка, як я тоді, коли розлучалася і дивилась на себе, мені здавалося, що вже життя закінчилось, це був показник того, що я себе не любила. А зараз ти себе любиш? Я вчуся цьому. Це теж процес. Вчуся, по кусочках себе збираю. Пропрацювала дитинство, пропрацювала свої відносини з чоловіками, які були, пропрацювала якісь свої там тілесні затики. І потім пізнаєш, і мені імпонує фраза, що ми не шукаємо себе, а створюємо. Ти себе створюєш зараз, так?
я вам ще скажу таку річ, коли починаєш слухати себе, от як я в даному випадку, я пішла від чоловіка, я змінила оточення, я змінила роботу. В мене, коли ти налаштовуєшся на свою хвилю, дуже зросла інтуїція. Я дуже чітко відчуваю, куди мені треба йти, куди не треба, де я маю бути. Там, от в час війни я чітко відчувала моє місце у Львові. Просто я там от була місяць в Варшаві за вимушених обставин, бо виїхала в перші дні, і я розуміла, що мені треба подбати про дитину. Але я там місця собі не знаходила, тому що я знала моє місце у Львові. І я це інтуїтивно на 150% чула, там відчувала. Точно так само там щодо волонтерства. От я знаю, я це маю зробити. Я не знаю як, але я це зроблю, і я за це берусь, бо я відчуваю, що це моє. А інтуїція не людей? От ти казала, що ти повністю змінила оточення. У мене були чудові подруги, прекрасні, красиві, реалізовані жінки. Просто я себе почувала поруч з ними, не в своїй, ну, як це кажуть, не в своїй тарілці. Та, тому що ми розходились по цінностях. Мені на той момент життя дуже перла громадська активність. Я хотіла змінювати світ, я боролася за збереження заказника. А в них були трошки інші цінності. І, оскільки, які в них були цінності? Ну, більш таких світські львиць. Мені так здавалося. Тобто жіночі? Жіночі. А я була жертвочка така, типу, зачухана. Може теж, ну, як кажуть, причина не в тобі, причина в мені. Була причина в мені. Мені треба було на цей момент взяти паузу, забрати оцей всей шум і ці всі відволікаючі події і побути з собою, зрозуміти, чого я хочу. І в моєму теперішньому оточенні якраз я теж дуже чітко відчуваю людей, мене там прям кілька разів в житті було, що я дивлюсь на цю людину. Мене, от, моя подруга, з якою я виїхала в Варшаву, коли я її побачила, подумала, боже, як класно було б з нею подружитися. Чи з Марією Онищак в мене таке було. Коли почула її спів, подумала, блін, як круто було б бути з нею подругами. І воно так ставалось. І от у моєму оточенні дуже творчі люди і громадсько активні люди. І це от просто близькі мені за цінностями люди. І я дуже себе ресурсно і комфортно почуваю в цьому оточенні. Ти сказала, що ти пропрацювала своє дитинство. Така фраза була. А що саме? Два основних моменти скажу. В мене було претензія до тата. От в нього була така штука, коли він був дуже замучений і сидів в своїх думках, а я до нього підходила, а він ніяк не реагував. І я себе почувала як пусте місце. Тобто я до нього говорю, а він мовчить. І мені це так, ну, дуже довго мене муляло. Типу, так, чекай, це як з твоїм чоловіком, ти ж казала, ну, так само. Бачиш, коли ти до нього зверталася, він відвертався і йшов. Так, тому це як повторюваний сценарій. І я мусила це пропрацювати. І воно ж як працює? Ти одну фігнюшку пам'ятаєш, а все багато класне, на це не фокусуєш, бо ця фігнюшка болить. І коли я це пропрацювала, я подумала, боже, в мене був найпрекрасніший тато в світі, тому що він подбав, і щоб в мене був будинок приватний. І він, після нього така репутація, що я багато місць можу зайти, тільки сказати, що я дочка цього Осипа, і до мене люди вже апріорі кредитом ставляться по-доброму, тому що він був дуже хорошою людиною. Я оцю штуку пропрацювала, повернула повагу до батьків, а не от тут вони не так зробили, тут вийшла з цієї ролі критика. А друге важливе для мене було, це те, що коли дідо підвищував голос щодо бабусі, я мала, я дуже боялася, але я ставала на її захист. Я така вже була, бунтарка. Але це теж з точки зору поваги до старших було неправильно. І в мене тоді, коли я малою типу, захищала бабусю, в мене тоді виробився страх і зневага до чоловіків. Ну, тому що я його боялася, бо він міг мене вдарити, хоча він нікого не бив, але він був такий в цей момент страх сердитий, що страх у мені малій був. І я бачила бабусю, яку мені безмірно було жаль. І я коли це пропрацювала, теж цю штуку відпустила і побачила те, що забула, що дід розказував неймовірно круті казки. Причому він не розказував казки, які були кимось написані, він розказував казки про себе самого малого. І ці всі штуки пропрацьовуються, відпускаєш, і ти тоді тобі як полина з очей впадає, і більше ти не несеш оцей вантаж минулих якихось проживань. Батько був священник. Очевидно, виховання було дуже суворе. Пуританське. Максимум, що було пуританське, це не треба було ходити в піст на дискотеки, або там не вдягати дуже мені спідниці. Ну і треба було ходити до церкви на всі служби. Мені малі, чесно зізнаюсь, було дуже нудно. Я не розуміла цього до кінця. У мене кілька разів були вже потім усвідомлені такі служби, коли ти занурюєшся в цей стан, і вони проходять як одна хвилина. Але зазвичай я, мам, скільки ще? Мам, ще довго. Це було стояння. Але так, тато був досить добрий. А твоя дитяча мрія? Я хотіла бути балериною, і я чітко зрозуміла, що все, мені треба йти в танець, в тіло. Це теж один зі способів любити ходиш, себе. Ходиш, танцюєш десь?
чи сама? Я поки що сама, але бо я написала в кілька танцювальних гуртків, і в нас є такий класний у Львові танцюють танець дрик. Там нічого особливого не треба робити. Це по суті такий старовинний український танець з неважкими рухами. Його танцюють щонеділі, такий як вуличний танець. От я хочу його піти танцювати. І оце я хочу зробити танці для геріатричного центру. Можливо, цей дрик він дуже простий для танцювання. От буду теж танцювати з ними. Да, з ними. Старенькими. Да. Скажи, що для тебе щастя? Щастя – це для мене стан гармонії з собою. Коли я задоволена собою, коли все навколо відбувається так, що я спокійна і я піднесена. І це, можливо, якесь творче піднесення, це теж для мене про щастя. Ну, то я згадую, там, в ті моменти, коли я себе дуже відчувала щаслива, це, наприклад, я просто йшла по лісі і зливалася з цією природою. Я сказала, я щаслива в цей момент. Або коли там донька мене обіймає, і цей момент теж момент щастя. Або цей рік, коли я була закохана, мене так перла, я малювала, я складала вірші. І це був теж момент щастя, коли ти можеш на тому дофаміні зробити стільки речей, що нормальній людині не під силу, а тебе пре, йде, і все стає реально. Це для мене теж про щастя. А що нещасливою робить? Нещасливою робить нерозуміння оточення, коли йдеш всупереч себе, коли зраджуєш саму себе, це, напевно, найбільше нещастя, коли ти, типу, всі тобі посміхаються, тобі нічого не радує, бо ти не живеш так, як тобі хочеться. Ти прогинаєшся під когось, підлаштовуєшся, заслужуєш. А коли останній раз таке було? Можеш чесно згадати, коли ти себе зрадив останній раз? Ну, напевно, це було найчіткіше, це було в тих стосунках, які були в одруженні. Типу, тому що я як служила, заслужувала цю любов. То був останній раз після цього? Ну, в мене ще були такі невеличкі. Я не можу сказати, що я це зраджувала собі. Це швидше про те, що я помилялася. Ну, наприклад, там у мене була невеличка ситуація з пікапером, але я її, ну, типу, після одруження, ну, таке було як ніби зав'язувалися стосунки, вони не дійшли до серйозного розвитку подій, але зачепили мене емоційно. І потім я через якийсь час зрозуміла, що цей чоловік просто мене пікапить. Я це зрозуміла за тиждень часу, але емоційно мене ця ситуація трихнула. Поясни, що ти маєш на увазі під в даному випадку пікапить? Це коли чоловік не має наміру з тобою будувати стосунки, і він хоче просто тебе узалежнити від себе. І там внаслідок певних інструментів, якщо хтось стикався з пікапом, це, ну, якби іншу людину зробити керованою. Типу, бо ти її підв'язуєш на себе, і в якийсь один момент ця людина починає старатися, бо спрацьовує такий принцип казино. Ну, от я вже вклалася, я не хочу програвати, ну, може, от я ще це зроблю, і в нас там налагодиться. Ну, це теж... Це залежні стосунки, так? Так, це абсолютно нормальні, адекватні жінки теж можуть попадати в такі стосунки, тому що це психологія впливу. Угу. Так, да, це часто буває, до речі. Багато жінок від цього страждають. А в мене було власне, не зовсім це нормально, тому що після розлучення в мене була ця голодна потреба. Mm-hmm. І я надто швидко повірила, і моя самооцінка була ще не така висока. Мені було легше наплести, і я могла в це повірити. Але, ну, типу, тут і теж не те, щоб зрадила собі, але мені було шкода, що я взагалі повелась. Дозволила. Повелась. Та, повелася на цю ситуацію. Mm-hmm. Та. Розкажи про цю історію, яка мене дуже вразила. Я прочитала в твоєму фейсбуці пост, як ти сходила на невдалу сповідь. Ой, це дуже після цікаво. Чого, я так зрозуміла, ти до церкви на сповідь вже не ходиш. І не Ні, на сповідь ходити. Не ходжу і не маю потреби. Я дуже класно навчилася напряму сповідатися, і це не про підміну понять, і не про те, що там, що ти собі, яку там покуту собі назначиш. Ні, це все дуже щира розмова. Це був січень. На початку цього року, коли я дізналася, що одного з моїх друзів відправляють прямо на фронт, і хто відправляв своїх друзів, рідних, близьких на фронт, це перші моменти, коли ти чуєш це слово «Бахмут», це дуже страшно. І я по звичці, як дочка священника, я подумала, треба сходити, посповідатися, помолитися, щоб якось був захист над цією людиною. І з тих міркувань я пішла до церкви. І я перед службою Божою заходжу, я згадала заповіді Божі, я зробила такий сповідь душі, про що я жалкую.
коли я зайшла, перше, що я вже теж помітила, напевно, на мій досвід новими очима, це коли священик сидить, і ти мусиш ставати на коліна, якось для мене вже здається, що це неприродно. А тому так. Що ти стоїш, ну так похилена перед ним. Угу. Але думаю, добре, я просто сповідаюся. І тоді якось думала, що він почне, бо типу він ж священик, а він навпаки. Типу, що ви не вмієте сповідатися, не знаєте, що говорити, по чому мене відчитувати? Я все ще думаю, ні-ні, я просто, я кажу, я думала, що ви почнете, я не перший раз сповідаюся, я кажу, от такі-такі гріхи відчуваю, там, хвилююся за друга, я хочу в цьому посповідатися і попросити благословення, щоб в нього все було добре. Але священнику здалося, що щось я замало гріхів назвала, і він подумав, що я щось утаюю від нього. І він наче не почув все те, що я сказала, не почув про ситуацію, через яку я прийшла. І каже, так-так-так, стоп, а чи ви одружена? Типу, я кажу, ні, я розлучена. А церковний шлюб є? Розлучення є? Я кажу, ні, немає. Він тоді нагнав на конкурентів, на православних, що вони так дозволяють і погано готують пар до шлюбу. Ну і потім, звичайно, запитав про секс. Я кажу, так, в мене був, по любові, вільні люди. І він сказав, це ж смертний гріх. Я не можу вас прийняти сповідь, якщо ви не визнаєте, що це смертний гріх. І в мене така була секунда прийняття рішення. Або він мене ламає, я визнаю, і типу тоді він помолиться за мого друга, або я не зраджую собі і кажу, що я не визнаю те, що було любов'ю, називати смертним гріхом. І я в цей момент прийняла рішення, що я не буду зраджувати собі. І я кажу, Боже, ти все бачив, як все було. Цей секс, може, був кращою молитвою, ніж багато сексу в шлюбованих парах, які там ненавидять один одного. Я сказала, окей, не визнаю, що це смертний гріх. Він каже, ну, то я не можу прийняти вашу сповідь. Я кажу, окей. І я встала і пішла. З якими відчуттями? Я себе відчувала відьмою, яку слухає інквізиція і зараз палить. Ну, тому що, як так? Це смертний гріх, як ти, ого, отак можеш. Плакала? Ну, я плакала, бо в цей момент я була зворушена взагалі у цій ситуації військовою. Мене навпаки це мобілізувало, бо це теж був перехід до дорослого життя. Бо кожен раз, коли думаєте, що ти прийдеш, ще не до тебе помолиться, це ж трохи дитяча позиція, перекладання турботи на когось. А тут я зрозуміла, ти можеш розраховувати на себе саму. Тобто тебе ніхто слухати не буде, ти або будеш жити по їхніх правилах, але це інтерпретації чоловіків-священиків, а не те, що написано в Біблії. І так, як от в греко-католицькій церкві інтерпретують секс, мені здається, що хіба тільки іслам так теж може регламентувати життя жінки, що можна, що не можна. Священик, на мою особисту суб'єктивну думку, не має права питати про секс. Це особисті кордони. Це залізати в ліжко до жінки, яка не давала тобі дозвіл і не хоче про це говорити. Я не вважаю секс по любові смертним гріхом. І коли я написала цей пост, вилилася купа історій. Коли священники питають про мастурбації, коли священники питають, в яких ти позах кохаєшся, тому що традиційно окей, а всі інші не окей, що секс приймається тільки як для продовження там роду, що для задоволення це вже теж попахує гріхом. Я побачила цей одвічний конфлікт церкви як конфлікт між душою і тілом. Тобто тіло апріорі з його бажаннями це погано. Типу, там, жінка нечиста, та? Ну, церква це ж говорить. Та? Жінка, котра втратила цноту, вже трошки гірша, ніж жінка, котра ще ні з ким не кохалася. І виявляється, що секс і отримувати від нього задоволення, церква може вважати теж гріхом. Тобто вся камасутра, оця майстерність, коли ти пізнаєш іншу людину, це погано. Я з цим не згодна. Тебе це відвадило від сповіді і від церкви, як... Скажімо, там. Інституція, але віра твоя не похитнулася? Я дуже чітко розмежовую, особливо після цього моменту, де є релігія, а де віра. Я духовна, але не релігійна. Я чому написала цей допис публічно ще з тієї причини? Тому що повчання, критика і порівняння тебе з іншими людьми – це як форми насильницької комунікації. В нього ж було оце повчання, зверхність, є правила, ти їх не дотримуєшся, а те, що ти там прийшла, про щось типу хвилюєшся, я тобі не психотерапевт. Ну, типу, це так виглядало. Я зрозуміла, що ти не можеш іти відкриватися будь-кому, тому що там може бути зовсім посередній чоловік з його посереднім поглядом на життя, а ти тут йдеш і розказуєш якісь дуже відверті речі, і взагалі, яке він мав право запитувати про моє інтимне життя, якщо, ну, типу, в Біблії нема з 10 заповідей, не спи з чоловіками без одруження, наприклад.
наприклад. Так? Це моє особисте рішення. І православним рококатолика треба уникати трактування всього, чого вчив Ісус, через призму заганяння людей в жертву, через терпіння, через моралізаторство і через страх. Оце найгірше, тому що воно породжує дуже деструктивні штуки. От прям тільки родився, ти вже винен, що за тебе Бог помер. Це що? Нав'язування почуття вини. Або якби воспівання розп'яття як основного досягнення Ісуса, типу, що тільки коли ти терпиш, ти реально можеш вдосконалитись і вирости. Для мене це теж неправильно. Це був один з кроків, але в Біблії сказано, по усмішці, по радості пізнає християнина, а не по тому, що він весь час нещасний і страждає. Коли ти писала цей пост, ти все-таки, мабуть, переживала про хейтерів. Так. Який був хейт найболючіший? Та не було такого, як такого сильного хейту. Знаєш, що там священики, які в мене були підписані, вони там пересилали один одному, що там Кузьма таке написала, і хтось там повідписувався. З таких найрадикальніших, ну, є такі фанатично віруючі люди, вони насправді дуже мене лякають, тому що, як історія показує, якраз оці ті, хто фанатично вірять, вони можуть бути дуже злими, насправді, захищаючи найкращі наміри. Бо я в свій час ще пережила жахливий булінг, коли почались міжконфесійний розподіл на Західній Україні, і він почався з церкви, в якій служив мій тато. Я це дуже чітко відчула в школі, наприклад, так, коли розпочався поділ на православних і католиків, як тата вивезли з інсультом з церкви. А в чому цей булінг проявлявся в дитинстві? Мене назвали москалихою, тому що я православна. От, уявляєш, який жах зараз це згадувати. Але ви українською розмовляли все? Це Українська православна церква, Київського патріархату. І я мусила в дитинстві дебатувати, що ж князь Володимир, він яку приніс віру, та? Київська Русь була охрещена в православ'я, що це були наші предки, там, що це було, про унію говорила, але це хто в школі вміє слухати. А щодо коментарів, ти запитала, то ж ті, хто писали з такої релігійної точки зору, вони заходили теж через залякування, типу, ти так зараз кажеш, а от будеш помирати, тобі потрібна буде сповідь, ти ще пожалієш, що ти це написала, десь так це виглядало. Прям шантаж. Я думаю, ну ок, добре. Коли ти зрозуміла, що хочеш займатися саме медіацією, тобто вирішенням конфліктів між людьми? У мене був дуже чіткий момент, коли я стояла на Євромайдані. Я думала над тим, що багато людей говорять, ми не пройшли урок конфлікту з Росією, і ситуація повторюється знову і знову. Що ми маємо вивчити, і як по-іншому в сучасному світі можна вирішити конфлікт, окрім як війною. І оце я подумала, типу, тоді дуже багато говорили про винаходи Ілона Маска, там, як генетика, скільки інновацій, що там вже можна друкувати шкіру. Що, ну, коротше, дуже-дуже багато всього люди придумали. Я думаю, в сфері комунікації теж мусять бути ті інновації. Я почала їх шукати. Так я для себе відкрила медіаторів, але вони, ті, з ким я спілкувалася, вони навчалися за кордоном, іноземною. Я думаю, блін, як же я маю навчатися? Але всім, хто щось в житті дуже сильно хоче, завжди можливості приходять. Я побачила оголошення від фонду «Східна Європа» на безкоштовне навчання. Через призму цього навчання аналізувала свій конфлікт з чоловіком і своє розлучення. І далі вже накладала на якісь інші процеси і дуже чітко розумію, що є рівень ескалації конфлікту. От зараз там колеги-медіатори з там скандинавських країн, де дуже все спокійно десятиліттями, можуть казати, і стимулювати нас іти на переговори з росіянами, не розуміючи, що медіація не може бути між насильником і жертвою. Конфлікт має свої етапи ескалації. І якщо це вже силовий конфлікт, спочатку людина, котра почала це, має понести відповідальність. Всі сторони мають бути в безпеці, тобто сторона, яка постраждала, має бути повністю в безпеці. Тільки тоді можна сідати за стіл переговорів, а не зараз нас змушувати сідати, коли... Гострій фазі, так? Так, на гострій фазі це неможливо. Це виправдання злочинця, це допомога злочинцю. Мало тої об'єктивної реальності є картинка світу, яка перемагає, тобто весь світ може вірити російській пропаганді, не перевіряючи цю інформацію, бо хто, ну, люди ліниві, інформація швидка. І якщо хочеш перемогти в переговорах, ти маєш навчитися або спростовувати те, що інша сторона говорить, або вміти переконати, що ти правий. А ще один дуже крутий момент. Кожен з нас – це теж набір якихось переконань.
І війна, вона підняла не тільки цей треш, в якому ми живемо, а вона в кожному з нас попіднімала наші непропрацьовані психологічні проблеми. І в нас є великий набутих шкідливих переконань чи установок, які нам прийшли внаслідок того, що ми жили в століття насилля. Наші батьки, бабці, дідусі, вже прожили війну, прожили Голодомор, прожили розстріляне відродження, прожили дуже багато радянського насилля. Тоталітарне суспільство. І воно відбилося на нас дуже сильно. Там навіть найпростіші речі, як Голодомор відбився на тому, що там, поки все не з'їсиш, не вставай зі столу, або викидати їжу не можна. Але будь-який нутриціолог скаже, їж скільки ти відчуваєш, що потрібно, а не переїдай. Тобто, поки ти не пропрацюєш ці переконання, ти не можеш змінити свої харчові навички. Глибшими є, наприклад, речі, які не дають українцям деяким зробити якийсь фінансовий успіх або самореалізуватися через те, що був страх не висовуватись. От кілька історій з моїх консультацій, наприклад, в моєї подруги дідо, коли розкуркулювали, сховав корову. Сусідка його заклала, діда забрали, і дід вже не вернувся. І в неї залишився страх, хоча нібито вона безпосередньо там про ситуацію не була, але вона чула цю історію, і вона навіть виставляючи якийсь пост, може думати, що я зі своєю коровою. І завжди є страх, що я зараз засвічусь, і я стану вразлива. І я відчую щось на типу, що якось мене там покарають чи щось інше зроблять. Є оцей страх. Ще інша історія, як в знайомої, яка робить круті валяні речі, вона боїться створити профіль в інстаграмі і про це розповідати, тому що її теж дідусь, він займався шкірою і робив на замовлення різні вироби, але це було заборонено в радянський час, і в будь-який момент до них могли прийти і постукати. І вона цей страх запам'ятала з дитинства, що от можуть прийти і постукати, і в неї залишився цей страх, не висовуйся, це небезпечно. От може бути той страх хейту, те, що за цих всіх речей, що я щось напишу, що я насправді думаю, а мені як закоментують, я з цим не справлюсь. Це все теж рівень переконань, з якими треба працювати в собі. І без цього пропрацювання ти не можеш зробити квантовий скачок в житті. В цьому напрямку переговорів, у мене є амбітна ціль, я хочу ще пройти навчання переговорам про ФБР. І мені б хотілося... Про ФБР? ФБР. Американські силові структури. Для того, щоб підвищити свій рівень переговорних скілів. І мені хочеться, щоб в Україні розвивалася ця школа, тому що оскільки ми переходимо вже дуже швидко фазу інформаційної війни з Росією, вони так легко від нас не відступлять, нам треба дуже багато крутих переговорників, дипломатів, які би відстоювали інтереси нашої країни в дуже різних галузях. І мені б хотілося краще вміти те, що я вмію, і долучатися до цих процесів. Для якоїсь цілі? Для підсилення країни, в якій я живу, для мене. Тобто ти хочеш себе попробувати потім десь в перспективі в якості дипломата? Так, чи... дипломатія мені відгукується дуже. Серйозно? Мені недавно снився Кулеба, я з ним про це говорила. Серйозно? Так, тому що він з кислицею, мені здається, більш проукраїнський, ніж, наприклад, деякі політики, які себе такими називають. Тобто в такий спосіб хочеш більше прислужитися країні, так? Так, для мене дуже важлива така річ, яка мене тригерить всі ці ситуації, це несправедливість, яка сходить з рук росіянам, і коли все те, що вони роблять, вони звинувачують нас. Мені дуже хочеться оцей імпотентний світ впливати на і показувати, якою є правда. А для цього треба вміти переконувати, приваблювати увагу до чого ти говориш, запалювати якимись ідеями і... змінювати їхні, як наслідок, дії і реакції. Для мене от все-таки дивно, як це можна змінити переконання, щоб хтось тобі поміг змінити переконання. Це як кинути палити або пити. Якщо ти не захочеш, тобі ніхто не поможе. Точно. Захотіти маєш сам. Але люди, котрі приходять і кажуть, там, я не можу почати свій бізнес, або я не можу... нормально налагодити стосунки, і то людина вже хоче змінити щось, вона до цього готова. У мене був дуже крутий кейс в 22-му році в квітні, коли відбулися жахи в Бучі зі зґвалтуваннями. У мене на консультації була жінка, яка ніяк не могла схуднути, що б вона там не робила. Вона до якогось рівня доходила, а далі все. Ми почали з нею спілкуватися, її задавала питання, задавала. Там запитує, або що хорошого в цій вазі для тебе, або що ти втратиш, якщо ти втратиш цю вагу. Спочатку люди говорять якісь загально усталені фрази, але коли ти запитуєш, якийсь один момент вигулькує оце те, що стає для людини інсайтом. І в неї вирвалося, типу, що... бути красивим – це небезпечно.
І ця ситуація в Бучі, хоча там росіяни не надивилися красиво, молода чи не молода, але в неї на генетичному якомусь рівні був цей страх, якщо я буду струнка і красива, я себе наражаю на небезпеку, що чоловік може якийсь там мені причинити зло. Це неусвідомлена штука. Але вона в ній сиділа. І поки вона цю штуку не зрозуміла, оце переконання, що бути стрункою небезпечно, бути красивою небезпечно. Вона не могла ніяк налагодити контакт зі своїм тілом сповна. І ти запитала, як з цим працювати? Перше – це виявити, знайти. І тоді додам, достатньо 5 запитань задати для того, щоб трансформувати це переконання. Для початку, звідки у вас це переконання? Типу, піддати сумніву саме джерело. Наприклад, там я прочитала в книжці. Чи завжди в книжках пишуть правду? Там? Або я почула історію про там красиву жінку, яку спалили за її красу, і з того часу я почала боятися. Ну, коли це було там 18 століття, там 16 століття, та? Піддати сумніву. Потім, чому мені вигідно досі вірити в це переконання? Завжди є якась вторинна вигода або цінність. Наприклад, я вірю, значить, я можу там нічого не робити зі своїм тілом, або перенести якусь відповідальність, або звинувачувати когось іншого, чому я не маю того, чого я хочу. Далі запитати себе, а чи знаєш ти винятки? І пошукати чим якомога більше винятків. Наприклад, якщо людина думає, що гроші – це зло, то вона може там побачити, як гроші насправді рятують життя, наприклад, коли в волонтерстві, або дуже крутих меценатів, або коли ти маєш гроші, ти стаєш вільним і незалежним від когось. І знаходиш в собі в цьому запитанні багато-багато прикладів людей навколо реальних, які є заможніми, і ти можеш побачити підтвердженням, що гроші – це добро. Четверте запитання – це, наприклад, конкретизування. Гроші – це які? Про яку суму ти говориш? Типу, гроші скільки? Це 10 тисяч гривень, це 50 тисяч гривень, це там, 20 тисяч доларів. Про які саме гроші? Це вже конкретизує. Тобто, яка сума є злом, так? Так. А там 100 гривень є зло? Ну, 100 гривень нема зло. Там твоя зарплата є зло? Ні, не зло. І тоді оцю штуку. А друге, зло – це теж абстрактне поняття. А зло – це що? І починаєш це конкретизувати, воно вже трансформується. І останнє себе запитати, а як по-іншому? Як би я хотіла, в що би я хотіла вірити? І, наприклад, що гроші – це крутий ресурс. Або гроші – це свобода. І тоді ти, по суті, за рахунок цих всіх запитань розхитала це переконання, ти вже почала в ньому сумніватися, і ти знайшов собі варіант, в що нове ти можеш вірити, як ти заміниш, бо святе місце пусте не буває, тобі треба те, що було, замінити на ресурс. І потім собі це повторюєш і продовжуєш в просторі шукати підтвердження своєму новому переконанню. І так в твоїй голові починають відбуватися зміни. Ти весь час всі приклади кажеш, це жінки, а чоловіки звертаються до тебе? І з чим? Чоловіки більше це з переговорами. Бувають переконання про себе самих, що я недостатньо крутий, або я там не справлюся. Це теж як рівень переконань. Дуже часто за цим стоїть якась історія в дитинстві. Класний кейс, як чоловік розповідав, коли відбувались наради, і коли звучало якесь неочікуване для нього питання, і його ідею не підтримували, в нього якийсь ставався ступор, і він не розумів, що говорити, і в цей момент не міг знайти відповіді, опанувати. І ми розкопали, і в нього така була ситуація з батьком. Але коли ми теж через одну вправу змогли програти цю ситуацію ще раз, але вже дорослими очима, і вона вже сприймалась по-іншому, типу якби перезаписали цей спогад, і в нього він же вийшов з цього з новим переконанням. От стосунки між батьками і дітьми – це, як правило, переговори все життя. От яку ти пораду даш батькам, щоб не заганяти дітей в комплекси? Я б радила, я така дуже демократична мама, не навішувати на них свої очікування, а запитувати їх, або пояснювати якісь речі, які просиш, або пояснювати там в залежності від віку. А як тільки дорослішають і можуть вже щось думати, говорити, запитувати, і найважливішу річ, яку можуть дати батьки дітям, це навчати їх емоційному інтелекту через те, що вертати їм, що з ними відбувається, щоб діти самі розуміли, що з ними відбувається. Наприклад, там підліток психує, типу, перепрошую за таке слово, і ти кажеш, я бачу, що тебе це злить. Та? І людина вже розуміє, що з нею відбувається, далі комунікувати легше. Навіть коли менша дитина, з нею щось трапилося, я бачу, що ти засмучений. Ви вчите дитину самі розуміти, що з нею відбувається. І тоді в дорослішому віці, вона вже маючи ці навички, розуміти, що з нею відбувається, вам між домовитись буде легше. Тебе донька-підліток, так? Скільки років зараз? 13. Оці твої знання і твоя робота допомагають тобі у вихованні? Я, знаєш, до якого прийшла результату своєї роботи, що я виховала на свою голову таку дитину, якій все треба аргументувати. Вона обожнює дебати.
І оскільки моє виховання дуже демократичне, такого, щоб я сказала, нас немає. І мені зараз інколи так хочеться сказати, треба це зробити, але вона обов'язково буде опонувати, і поки я не аргументую і не докажу, вона цього робити просто, тому що я можу щось попросити, але загалом в нас відбуваються дуже цікаві дискусії. Щоб ви розуміли їх рівень, це от недавно перед Різдвом одна з таких дискусій була про віру якраз. І вона сказала: мам, я тобі можу чесно зізнатися, я не зовсім розумію ці релігії. Вона знала, що я їй там не скажу: о Боже, як ти можеш таке говорити в голос, це ж дуже страшно, ти будеш там, що проти Бога виступаєш. Ні, вона хотіла в цьому чесно розібратися. Чітко я говорила про якісь моральні устої. Я кажу: це ж добре, що ти знаєш, що ти, наприклад, прийдеш і тебе будь-хто там не вкраде в тебе, тому що він віруюча людина, він знає, що красти – це погано. Це ж якісь є совість виховує. А ти реально вважаєш, що віруюча людина не краде? Ну, та, по-справжньому віруюча. На що вона мені так само, як ти, опонувала? Мам, ти хочеш сказати, що всі священники там отакі-такі? А вона ж теж чула про педофілічний скандал, який був там рік мені, 2 роки тому. Знає, і там про корупцію, яка існує, давайте говорити чесно, особливо по селах, де там не хоронять, якщо там не скинув на церкву. Ну, але серед них, я знову повторюсь, є неймовірно круті, які реально в тяжкий час ти приходиш і ти отримуєш оце прийняття і спокій, і на кого ти, як на обмудру людину, можеш опертися. Бо от я пам'ятаю, коли тато, ми дізналися, що його онкологія, ми були такі, я думаю, Боже, продавати хату, їхати в Німеччину, де це лікування? Такий хаос в голові. Я пригадую, як ми прийшли до митрополита Дмитрія сказати йому, сестрою. Я пригадую, я після цієї розмови вийшла, я була тиха гавань, яка знала, що робити. Він знайшов рішення, з чого нам почати. Він сказав: от у мене є в Києві такий от лікар, давайте ви ще проконсультуєтесь в нього, не спішіть там, вкладати зараз купу грошей, які потім доведеться. Це була 4-та стадія, ми б тоді просто ще віддавали роками ці борги за лікування в Німеччині. А він порадив, з'явився конкретний план. З'явився якесь заспокоєння, ви не самі, і все, тоді легше було йти далі. З чим ми з донькою закінчилася ця дискусія, що ми прийшли до чіткого розмежування, що таке віра, що таке релігія. Ну, те, яке я розповідала, і я кажу: ти знаєш, насправді Ісус, він ж теж розмежовував, де фарисеї, релігія, і де віра, якою він навчав. Мабуть, ми з тобою прийшли до того самого висновку, що і вчив Ісус дуже чітко розмежовувати ці речі. Це від того, що я завжди з нею все проговорила в дитинстві, вона навчилася думати, і тепер я маю такого непростого підлітка вдома. Ну, а з іншого боку, це дуже круто. Чим ти найбільше пишаєшся у своєму житті? Ну, напевно, перше, донька. Оце таке, я рада, що я народила дитину і прожила цей досвід материнства, і можу бачити якісь позитивні результати. І я щаслива, що я змогла наважитись на ці зміни, попри всі страхи, які мені говорили, що я мала сміливість почати жити так, як я хочу. Сміливість повірити собі. От, напевно, оцим я пишаюся в житті. Мені інколи навіть здається, що через покоління я закрила гештальт бабусі, яка не могла розлучитися з дідом. Я це закрила як родинну історію, і тепер живу. Я не скажу, що це ідеальне життя, безпроблемне, але це моє життя. Я якісь роблю помилки, якісь удачі, неудачі, але я усвідомлено живу. Ось так. Дякую, Наталочка. Дуже цікава розмова. А я звертаюся до наших глядачів. Якщо вам розмова сподобалась, обов'язково поставте вподобайку і напишіть свій життєвий досвід в коментарях, можливо, якісь поради. Напишіть, що було для вас цінне, що Наталя говорила. Ну і при нагоді звертайтеся, звичайно, до цієї мудрої жінки. Підписуйтеся на наш канал. Дуже тобі дякую. Дякую за розмову. Па-па.